називається «Шоу Батл», я його ведучий Володимир Мартинець. Добрий вечір. Новий рік ми починаємо з півфіналів. І тільки одна команда пройде до фіналу, де буде битися за головний приз – 200 тисяч гривень. Що ж, як завжди, немає часу, тому ми переходимо до наших поважних гостей. Їх нам Бог послав за те, що ми не молимося. Бампер Ісус! Ця дівчина знається на вуличних бійках. В школі завжди за неї билися старшаки. Одного разу з такої бійки не повернувся навіть директор. Ксенія Мішина! Товариство, новий рік пройшов. Як ви його зустріли? Дуже бурхливо. Як святкували? Ну, я працював Дідом Морозом. Ой, тю. Санта-Клаусом. А я Снігуренькою. Да. О, фу, я хто там з ним? Я з ними не тусувався, я нормально. Я був вдома, взагалі сидів біля каміна. Так вийшло, що Санта-Клаус без Снігуреньки. У нього гноми. Він дуже, він дуже європейський хлопець. Коли годинник бив 12 разів, яке бажання ви загадували? Ну це тут, ну, очевидні речі. Ну просто у нас на цій сцені всі бажання здійснюються. Да? Да. Ми, тоді можна ми не будемо казати? Ну, щоб точно взагалі. Хорошо, ти що загадав? Ну, я за нас зараз сказав, що ти... А ти за нас сказав? За сало розкриваєш. Ні, це секрет. Це наш загальний секрет. О, ви дуже, ви дуже команда! Кмітливі. Все, точно. Ви дуже кмітливі, тому що я сказав на сцені. Правильно. Я думав, що зараз питаєш, чи робили ми ті приколи, що завжди робили в дитинстві наші батьки, і ми, чи, ну, почали ми цю хуйню повторяти, да, ти мієш? А яку? Ну, типа, палить пепіл кидати в бокал, якщо він опуститься. Раз, шоколадка теж в бокал, а потім випивати. Да, робити із шампанського цей, скажи, із шампанського пробки трактор. Подожди, що трактор? Що? Перстень. І перстень, і трактор. І перстень – це перший етап, трактор – це вже все. Пам'ятає, все пам'ятає, да. Все пам'ятає. Що ще? Зараз згадаю, зараз згадаю. Мандарини. Спать під ялинкою, ти ж любиш. Та ні, ну це, слушай, тобі якісь, знаєш, такі приятні вещи. Помніш, як ти під ялинкою, этот, Стас у нас під ялинкою наригав, помніш, на ковролін? Клас. В рік кого, мені цікаво. А? В рік Стаса й наригав. Весь рік був його, він продовжував цим займатися на протяжені всього року. Ми це випустимо окремим випуском просто. Зараз на цю сцену вийдуть по-справжньому круті люди, головний скіл яких – це гумор. Тож зустрічайте перший дует Шумко і Амаріца. Ну що, хвилюємося. Я. Хочеться перемогти, звісно. Тим паче, вибачте, в півфіналі з такими серйозними дядьками. Клас. Хлопці, як змінилось ваше життя після перших випусків батлів? Женю почали впізнавати. Чуть-чуть. Ага. Ну так. Мене перестали. Наступний дует, як справжні житомирські носки, ходять парою. Дует Кухарчук і Новіцький. Єй! Настрій на полуфінал бойовий. Клас. Покажи. Ми так хочемо, взагалі. Клас, чим побистріше. Блін, я вже просто так хочу на сцену. Це ж грати проти Шумко і Амаріці. Товариство, як завжди, право почати першими... Обираю я. Обираєш ти. А чого ти? А кого треба обирати? Хто перший виступає? Добре, давайте Ксенія Мішина. Да, да. Ксенія, подумай, кого б ти хотіла побачити першим? А, хто буде перший виступати? Хто перший буде виступати? Вов, ну давай. Серйозно? Починай. Ну так. Ти хочеш? Дуже. На. Да. Починаємо перший раунд. Якщо ти теж хочеш спробувати себе на цій сцені, тобі до нас. Ми відкриваємо реєстрацію на новий сезон батлів. Дуети, тріо, стендапери, хто завгодно. Головне, щоб смішно.
Вся інформація в описі цього ролику. Приходь до нас. Перший раунд починає дует Шумко і Амаріца. І так почнемо. Випадок в сім'ї динозаврів. Пап, а Бог є? Ще немає. Десь на побаченні. Боже, щось мені прийде. Ой. Да, це ти, та що я, да, пішли. Що, а, стоп, ти хто? Це я хто? Да. Той, з ким ти домовлялась на зустріч, пішли давай. Стоп, ні. А? Що? Покажи себе. Я не можу. Чого? Я дуже відомий. Блін, ну... Максимально. Сніми пакет. Пожалуйста. Я не можу. Чого? Я нюхаю клей. Прямо зараз. Потап? Да ну... Не Потап, я Олександр Пономарьов. Що? Не може бути, щоб Олександр Пономарьов нюхав клей. Ніхто не вірить мені. Я... Слухай, варто чи ні? Жити без себе. Це я ще думав, нюхати клей чи ні, поняв? А потім такий, я люблю тільки тебе, Богом даним. Клей, короче, люблю. Офігеть. Ну, допустим, ти, Олександр Пономарьов, сніми пакет, пожалуйста. Не можу. Чого? Клей до носа присох. Я тобі не вірю, короче, все. Отак часто буває. Бля. Отак часто буває. Знаходиш людину і думаєш, що вона твоє кохання, яке буде завжди тебе підтримувати. А це не так. Це лише ілюзія. Це міраж і брехня. Боже, як красиво. Серйозно? Так. Да. Піду музику напишу, поки клей херачить. Так, давай, давай. І так, всі ми бачили переписку наших дівчат з турками, да? Но ніхто ніколи не бачив другу сторону екрану. А я сижу, Арку. Пиши! Що пишеш? Пиши привет! Привет, да. Пиши привет, красуня! Привет, красуня! Ну! Пиши, потрібно, щоб вона зрозуміла, що ти чоловік. Чоловік. Пиши привет, красуня! Шалава! Хорошо, хорошо. Пше. А не відповідає. А, може вона думає, що в тебе немає члена? Член утної. Кожну мас. А що нема? Пше. Докази, відсилай їй докази. Пше, присилай їй всі члени свої. Всі члени. Всі члени? Так. Треба вибрати якийсь саме... Показуй. Ви. Члени. Член. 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 Галатасарай. Ара, член. О, чучхела? Не, член. О, відсилай його. О, слюнки, ти чув. Ради із сірмо. Ай, все одно не відповідаю. А що? Може, в неї немає вагіни? Може, немає? Пиши, красуня шалава. Прийшли піську. А це не жорстко? Пісечко пише. А, окей. Пиши пісю, а. Ей, пиши, пішов нахуй. Ну, це вже ми дуже близько до цілі. А, де? Відсилай всі свої члени. Всі члени. Всі члени. Чучхелу мені, будь ласка. А, окей, добре. Ей, заблокувала мені. Мені задовбало, що мене кидають і ображають якісь 15-річні жінки. О, чучхелю прислав мені. Син зізнається батьку, що він прийомний. Пап, привіт.
привет. Є серйозний розговор. Що там? Я не знаю, чому мама так довго мовчала. В общем, ти прийомний, пап. Що ти ліпиш? Я розумію твоє недорозуміння. Зараз просто хочу об'яснити трошки в ситуацію. В общем, дивись, пап, у нас довго з мамою батя не получався. Ну, знаєш, оце все, удержання від алкоголя, від наркотиків, це все, аналізи, ну, це все викачка денег. Прийшлось їхати все одно в батьдом. Ми приїжджаємо, а там, знаєш, ну, батьдом, де маленькі кинуті баті лежать. Маленькі, всі, переходиш, вони ручки тягнуть, просяться в сім'ю в чиюсь. Ми приходимо, а там всі як на підбор сидять, оце, знаєш, засалені майки в них, вони тюльку голими руками їдять, футбольчик дивляться. А ти один сидиш і... Шпаківню майструєш. Ну що ти розказуєш, я рукожопий. Ну. Блін, бать, вибач, я просто хотів трохи згладити угли чуть-чуть, понімаєш, щоб ну, тобі ну. не так больно. Зараз все розкажу всю правду. В общем, діло було ось недавно, ну, зимою. Да. Ми ходили з мамою посівати. Да. Виходимо від Микитенки, «Послідня хата», знаєш, що це? Де трактор кучу снігу нагортав. Нахрен мені ця інформація? Там на кучі снігу якраз коробка стояла така картонна. Ну? Ну, в общем, кажу мамі, треба подивитися, що там. Ну? Отдаю їй печенье, деньги, підходжу, кажу, боже, мам, тут же ж говно, собака насрав. А ти рядом лежиш, саме головне, в хусточку загорнутий. Такий маленький кинутий батя, я піднімаю, думаю, хто такого маленького батю кинув? Канелю, де люди? Ось... Так! Так! Так, що ти наробив? Я школу спалив. На виставці собак. Добрий день. Віолетта Степановна Бздонська. Ми на виставку. На... Собак. Ви подивитеся, чи що ви? Ні, ми прийшли разом. Де собака? Ні. Ось вона. Де собака? Де? Португальська прозора. Що? Як нам оцінювати її за зовнішніми характеристиками? Ну, йомель, ну ви бачите якісь візуальні дефекти? Вам щось не так? Ні, все добре. Ви ставте 10. До дресури. Лайма. Раз, малай, молодець. Лайма, раз, лайма, раз. Лайма назад, молодець, лайма, хорошо. Лайма, сидіти, стояти, ковирок. Мертва лайма встала, лайма ожила. Молодець, лайма, лапку, другу, сальто назад, сальто вперед, сальто назад, сальто вперед. Рахуємо до 10, лайма. Молодець. На англійській лайма. Good girl, good girl. Тут нема ніякої собаки. Португальська прозора! Ось її найгарна родословна. Будь ласка, це вона з батьками. Це з батьками зі мною. Це, оп, мене немає, я є, мене немає, я є. Прозорий телефон. Ну, ти начав доганяти. Прикольно. Коротше, ми не можемо взяти в наші змагання прозору собаку, чесно, вибачте, ну, її нема. Лайма сюди. Лайма, лайма. Якщо ви її не візьмете, я прострелю їй башню. А що, ненормально? Чи що, Жень? Ну, ладно, тримайте прозорий кубок, ви виграли, йдіть. Ага, сучки, викусили, ви всі викусили, сучки. Лайма, пішли додому. Лайма, а де лайма? Лайма, лайма, лайма. Круто! Круті пацани, що скажете? Да. Просто так, да. А коли ви то пишете ці жарти, як воно відбувається? Їм пишуть турки. Ми тільки деньги скидаємо, це нормально, так? Крутий дует! Продовжують дует Кухарчук і Новіцький. Чи це день? Раді всіх бачить, ми з Кухарчуком починаємо. Де оплески, йолки? Правда? Чуть вас раз. І так, перший номер короткий, улюблений номер Кухарчука, називається «Матриця плавно переходить в GTA». Це все.
Поаплодируйте. Наступний номер чуть-чуть смішніший. Називається «Охоронець нічного клубу в тролейбусі». Просипаємося. Або танцюємо, або виходимо, бабушка. І так, випадок біля торгового центру. На! Приходьте до нас на карате, у мене флайра закінчились. Поняв? Випадок в секс-шопі. Добрий день. По чому цей хер? Це охранник, він і продається. Є щось якесь інтересне, щось таке новорічне, якісь, може, акції? Да. Ще, от. Візьміть. Блін, клас! Це ж я буду мішати олів'є і руки не мастити. Да. Воно вібрірує. Будьте робити домашній майонез ще. Случай у дуже відомого житомирського пластичного хірурга. Добрий день. Добрий, кажіть. Значить так, дивіться, гроші є, все нормально, мені потрібно взяти з карася і поставити мені жабри. З карася? Да, карася чи жабри. Ну, нормально. Що ще? Карася чи жабри мені треба поставити, бо я хочу займатися раками. Раки ще стоять просто бешених бабок. Просто капець, буду заробляти на рівному місці. Коротше, замість них мені треба коров'ячі копита. Я з води вийшов і пішов. Раб. Підходить рибнадзор, каже, тут ніхто не ходив, тут скот, навірно, воду пив. А я на базар цей момент. Коротше, і третє, мені можете зробити вовчі вуха? Ні, ну все це понятно, а це нахера? Це для красоти. Жартую. Коротше, щоб мене всі на базарі узнавали, що самі класні раки у того пацана, у кого вовчі вуха. Як вас звати? Олексій. Фамілія? Потапенко. Все-таки хочете. Все-таки, Льоша, хочеш чим займатися? Хочеш? Ось хоч чим. Улюблений номер Кухарчука, ладно, який називається «Стриптизер-народник». Що? А де? Де? Йолки. А, фу, от. Наступний номер сподобається бамперу. Студенти ПТУ в гіпермаркеті дивляться в акваріум і сміються з риб. Ну що, йдемо сьогодні в ПТУ? Сьогодні ж неділя. А, так. Уявіть собі, така ситуація могла трапитися тільки в Житомирі. Син не хоче продовжувати родовий бізнес, не хоче викачувати вигрібні ями. Блін, не думав, що доживу до цього дня. Це просто жах якийсь. Це просто... Ти що, ну блін. Папа, серйозно, я не хочу займатися цим. Ну ж Боже, я не буду цим займатися. Ти що? Та ти що? Ну ти ж гамнасос в третьому поколінні. Ну ти ж такий гамнасос, тебе ж талант, блін. Ну, в тебе зараз є все, ти вспомни про діда, він жменями гамно носив, і нічого. А дід тачками вивозив, потім підводив, а тобі що? На, газель, на тобі цю бочку, білими буквами номер телефона написали. На, качай, не хочу. Понімаєш? Ти ж який гамнасос, ну? А ким ти хочеш бути? Я хочу бути айтішником. Та ти... Яким айтішником? Ти бачиш цих айтішників, вони зранку до вечора перед тим комп'ютером. Це теж вонюча робота, повір мені. Ну, я не буду цим займатися, тобі я чесно кажу. Блін, ну подумай, ну як казав наш дід, він, блін, ложку гамна на цьому з'їв. Ну, ти... Серйозно, він казав, люди будуть, що, жениться, виходить, вмирати і що? Ну і срать, понятно, ну це ж понятно, ну подивись, які ми з тобою ведучі свадіб, ну ніякі, понятно.
в ритуалке просто жесть конкуренция. Підріжуть в 3 секунди, понимаешь? А гамно, це ж твоє, ну подумай, ну. Ну я не хочу займатися гамном, я хочу бути айтішником, їздити, збирати інформацію якусь у людей. Так, гамнослав. Успокойся. Вдівай перчатки, пішли, будемо качати інформацію. Гамно про людину буде. Ой, що сказав. Наступний номер називається так. Уявіть, син показав баті свій реп. От так. Це типа верблюжий глаз, що моргає. Не, ну, блін, нормально це, звісно, ну, а на що ти 8 разів за припев назвав тетю Лену тварю? Ну на що? Ну, ну на що це, блін, а в запеві, блін, дід дрочить, ну на що це? Ну нафіга це, блін, баба краде гроші з шкатулки, ну нафіга? А брат, поки мамка на роботі, міряє її вещи, ну це нормально, ти зараз про нашу сім'ю будеш розказувати, все чи що, блін? Пап, ти, мабуть, неправильно зрозумів, от послухай ще раз. Давай. Дід дрочить, а баба з шкатулки краде, що гроші. А старший брат одіває мамкіні речі, коли вона на роботі. А тетя на що? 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 І гнида, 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 гнида. Тварь, гнида, гнида, гнида. Тварь, гнида, гнида, гнида. Тварь, гнида, гнида, гнида. Верблюжий глаз. Як ти хочеш бути репером, ти не можеш запам'ятати слово «тварь», ти що? Обалдел. Так, гамнослав, одягай перчатки, пішли. І в кінці. Ми з Кухарчуком завжди мріяли, щоб нас оцінювала людина в костюмі Сталіна. Спасибо. Є! Що скажете? Як вам юморок? Та не хороший, шов. Хороший. Головне, до грошей. Хто? Гумор до грошей. Да. Да. Хороший, короче, такий, знаєте, плотний. Я так понял, коли ти йому ліща дав. Просипаємося. Воно ухо червоне, бачиш? Та ти що, я тобі кожен просто... Да. Я понял, ти йому потім сращав і писав теж хорошого, так? На! На! Блін, чуть пів каблука не залізло. Дурне воно. Я такой, ляп. З ним гратися не слушай, що скажеш? Я, знаєш, що спів сразу історії там. Ну розкажи вже. Давай, ладно, розказуй вже. Льоха, ми викачаємо. Знаєш, дивись. Короче, така історія про, ну, поняв, про цей. Ага. Для ща. Ну, вже понятно. Про короче. Ми працювали в театрі, як би це не звучало банально. Причому ще й актерами. Це ну, як актерами? Ну, да. Так. Ну, там такий, знаєш, стоїть чувак, сидить чувак, він вже старий, він вже не участвує, але він такий, знаєш, це, ну, той, що, ну, я зараз вам все покажу, як робити, бля. І всі ж такі його слухають, бо це таки людина авторитетна, його ще перед цим машина збила, бля. Він хромає, поняв, ну, тобто такий тип, взагалі, прям. І тут репетируємо, тому що це все театральна ця пощечина, поняв, щоб красиво, і він раз, ну, не виходить, не виходить, не виходить. А там мальчик має бути дівчинку. Він каже, дайте вам, зараз покажу. Підходи, якої, та з лавочки, нахрен, не сльози, не вийшло. Є. Ксюша, скажи, будь ласка, свої враження. Як тобі? Слухайте, мені дуже сподобалось. Я не очікувала, що буде тут настільки смішно. Просто. Ну, прийдеш до нас ще? Ну, так, звісно. Перший раунд закінчено. Товариство, дуже важливо зараз дізнатися, на чиєму ви боці після першого раунду. Ми на боці гумору. Той, який був щойно на сцені, це однозначно. Тобто ти не можеш визначити. І що ти зразу падаєш в контору? Ти хто там просив, блядь? Я можу взагалі. Я тут хотів ще повийобатися, такі-то речі розказати. Ти не знаєш, хто тут, що не определився я, блядь, давай, хто ти. Все, порвались. Все? Да, все. Я все, розслабся, все нормально. От єдине, що я теж хочу так навчитися жартувати, виступати, це так прикольно. Приходь до нас на наступний сезон. А? Навчимо. А, да, супер. Ваша
Ваше слово, товариство, на чьому ви боці? Ну, тут, понимаешь, тут такий великий, знаєш... Тобі важко визначитись, знаєш? Та ти! Ти завалиш ролет или ні? Що тобі більше подобається? Там турки, понимаєш? Я тобі... Там гавнасос! А давайте перше слово скаже Ксенія Мішина. Ні, ну чого відразу Ксенія Мішина? Можна останнє? Повірь. А, так ти з ним за одне зараз? Останнє ваше. Ну все, добре. Тебе запам'ятають просто. Ну, перших уже ніхто не помнить. Це всередині, можна? Хорошо. Хорошо. Начинай. Там репери, поняв? А тут турки. Там гавнасоси. Там гавнасоси, тут прозрачна собака. Тут... Тут, знаєш, ну тут важко взагалі. Звичайний вечір на Троєщині. Тут баті, там баті. Там баті. Ти, ну, знає. Тут, ну, знаєш, знає, чи ви звернули увагу, що ми їм номера всі писали. Там члени, там члени. Там члени. Ну, це ж таке. Давайте тоді я буду перший голос, візьму на себе. В першому, за перший раунд я віддам свій голос хлопцям. Так це не голос, це симпатія. Ти кажеш, мені більше сподобались хлопці. Які це, що ти даш? Ти що, голосуєш? Я за пацанов. Дякую. Є. Я довго не висовував, тому що, ну, мені подобалась прозрачна собака. У мене така ж дома живе, понимаєш? Я сину своєму теж говорю, у нас є собака теж. У тебе навіть прозрачна собака дома жити не буде. Чого? Тому що ти не любиш тварин. Тому що в мене нема дома. Ксюша, твоє слово. Дома у тебе нема, тому що ти кончений. Це може... Хлопці, Женя, Вова, я віддаю свій голос зараз вам. Ура! Дякуємо. Бо динозаври, театральне мистецтво, я також все це показувала. На першому курсі університету, я це пам'ятаю. Ми знали, чим це. Де ти вчилася? Театральний. Карпенко-Каркого. Карпого, Карпуші! І зараз поняв, з оцієї дірки вилазив Оріон і душить тебе. Ні, там не було. Переходимо до другого раунду. Ксюша, можна тебе, будь ласка, на сцену для цього раунду? Це так швидко здійснюється мрії, так? На сцену. Тепер ти оцінюєш нас. Зараз ми будемо показувати мініатюри, ти нас оцінюєш. Добре, давай. І так, син пізно вернувся додому. Другий раунд називається «Секс зі мною як?». Тепер я зрозумів, що в кресі несуть. В цьому раунді судді кажуть командам предмети, які вони мають порівняти з сексом із ними. Що ж у вас є? Може, якісь варіанти предметів або так, чогось? Порівняти, давай. «Шкода Октавія». От тільки ота ще першого покоління. Добре. Другий раунд – «Секс зі мною, як Шкода Октавія». Поїхали! «Секс зі мною, як Шкода Октавія». Чому? Мене постійно всі з Фабією путають. «Секс зі мною, Шкода Октавія». О, як? Боже, чому? Бо я універсал. «Секс зі мною, як Шкода Октавія». Чому? Я 2005 года рождения, хер нікому не нужен. «Секс зі мною, як Шкода Октавія». А чому? Бо мій перший хазяїн теж старий чех. «Секс зі мною, як Шкода Октавія». Чому? Стойка потекла. «Секс зі мною, як Шкода Октавія». І чому? Роблю все на автоматі. «Секс зі мною, як Шкода Октавія». Чому? Ззаді теж газом тяне. «Секс зі мною, як Шкода Октавія». А чому? Потому що вихлопна вообще не держить. Що? Вихлопна не держить! Я думав, що ти почув, як ти дай. Ні, це ти. Чому?
Секс з тобою, як шкода Октаві. Все, я заглох. Секс зі мною, як шкода Октаві? Чому? Бо мені теж на чердак пташки насрали. Секс зі мною, як шкода Октавія. Чому? Хоч і пробіг великий, но поршень ще не стерся. Є! Зафіксувала. Є, а у вас є, ну добре, хлопці. Блін, ми давай. Реально думали. Ну, да, ну, що? Так. Секс зі мною, як шкода Октавія. Чому? У мене бампер крашений, блін. Ну тепер вже точно є. Добре, далі. Сус. Щось цікаве. Кетчуп. Студію, що? І не поспориш. Ні, ну. Вообще, кетчуп. Цікаво. А що, не цікаво? Його дуже. Рішив перекусити. А тут шути. Так не я ж. Секс зі мною як кетчуп. Поїхали. Я йду. Я йду. Секс зі мною як кетчуп. Чому? Блін, у мене такий торчин. Секс зі мною як кетчуп. Чому? Під кінець треба чуть-чуть видавлювати з мене. Секс зі мною як кетчуп. Чому? Поруч зі мною завжди мій Uncle Bench. Секс зі мною як кетчуп. Так, чому? Мене коли видавлюють, я в кінці роблю. Секс зі мною як кетчуп. Чому? Дуже класно виглядає на сосиски. Так, а що це мало бути? А що це мало бути? Секс зі мною як кетчуп. Чому? Я як гуманітарка приїхав з Польщі. Дурак. Секс зі мною як кетчуп. Чому? Тому що в мене там знизу два черри висить. Може, чілі? Черіп, це маленький. Чілі, це черіп. Так зі мною, як кетчуп. Uncle Ben? Чому? Ми з майонезом незабутня пара. Я готов. Давай. Так зі мною, як кетчуп. А чому? Бо я дуже люблю трахатися на шашликах. Є, було. Я, якщо можна, можна я від так. себе добавлю ще один варіант? Давай. Можна. Можна? Так. Секс зі мною як громадський транспорт. Поїхали! Можна, можна, да? Секс зі мною як громадський транспорт. Чому? У вас тут не протиснуться. Секс зі мною як громадський транспорт. А чому? Зайчик, бо я Богдан. Секс зі мною як громадський транспорт. Чому? Поки повна не набирається, я не поїду. Манюнь, секс зі мною як громадський транспорт. Чому? Бабки є. Зайчик, секс зі мною як громадський транспорт. Чому? Бо тяну старим дідом, що тут? Секс зі мною як громадський транспорт. Чому? Коли скорость набирає, може прадуть. Секс зі мною як громадський транспорт. Так, чому? Бо я іноді люблю в депо. Вов, привіт. Привіт. Секс зі мною як громадський транспорт. І чому? Коли зупиняюсь, можу ще когось підібрати. Секс зі мною як громадський транспорт. Чому? Я привожу якусь бабу, і вона вічно локтями мене отако.
секс зі мною як громадський транспорт. Чому? Люблю компостувати. Є! Давай, Ваня, ще одну. Секс зі мною громадський транспорт. Чому? Бо я люблю гармошку. Оплески, круто. Другий раунд закінчено. Спасибо, Ксю. Товариство, чию сторону обираєте ви в цей раз? З обмеженою відповідальністю. Сус, давай. Так, звісно, ребята, ви задачку ускладнили. Тому що тут і притиснутися важко, і в депо, і всі діла. Тему, звісно, ви обираєте про секс. Ну, не забули щось там, таке там, бібліотека, що то. Кетчуп, допустим. Кетчуп, допустим. Про їжу, все нормально. Ну, я не знаю, дуже я розриваюсь прямо, пацани, вообще. Як кетчуп, туди і туди мене розмазала. Ти що думаєш? Я що? Чого не зразу, да? Якщо немає мислі, так ти зразу на мислі є, мене біжиш, да? І завелися. Скажи, що мені робити. Один раз. Давайте, товариш, що ти мовчиш, скажи, що ти. А що ти до мене? Підсказати теж? Я сам остався. Давай, вибирай. Ми з тобою. Ну, я все одно, поки що я на боці, ну... На боці. На боці. На боці кого? Хлопців. Шумко і Маріця, є. Ми ж теж хлопці. Саме, бачиш? Саме обідне, що він не тут. Що я? Просто, скільки разів вже зустрічаємося, він до сих пор не запомнив, як кого звати. Ми просто бачимо, що він... Він мене помнив, він до сих пор... Я тебе не знаю, як ти, Гриша. Ага, от. Гриша. Однобокий, як Гриша і Миша. Так, вибрав, зробив вибір. Сонечко, ти що? Що? Ну, я не знаю, мені теж дуже складно. Ви дуже круті, хлопці. Це понятно. Чесно, не хочу нікого образити. Давай, церемонія, роз... Це, не буде компостирувати. А ти, откуда ти... Вау! Откуда ты знаешь, что ты когось образиш? Ну смотри, це, ну, пацанам уже давно за 30, їх нічого не ображає. Блін, ну все. Ти виходить, вже можеш не говорити, там 2-0 виходить. Що де 2-0? Твій голос. Ні, так це ж не бали, це просто симпатія. Так, просто симпатія. Твоя симпатія. Или антипатія. Ну, де така, та ще я лежав, коли в больниці з горлом. А помнишь, как ты с Грижей лежал? До 11-го. Мне нравилась Моника Белуччи, понял? Ух ты. Я дивился фильм «Малена». Понял, ты телевизор еще ламповый такой. Все вышли. И женщины, и мы все дивились «Малену». Мне «Малена» когда-то нравилась. Не и Моника Белуччи, а именно «Малена». Это скрыло до симпатии. Даже когда ей постригли. А что ты всю историю решил рассказать? А что? Покажи лучше, как ты Грижу вырезали. Там, ну, неинтересно. Суть. Что, мне интересно. Ну, когда уже, ну. Я с пацанами остаюсь. Дякую. Ты с пацанами. Супер. Я нагадую, що поки що це ні на що не впливає, ви маєте фіксувати враження після кожного раунду, щоб після третього раунду зробити правильний вибір. Все, я зрозумів. Переходимо до третього раунду. В третьому раунді коміки зіграють імпровізацію «А що, якщо?». Задача суддів – визначити ситуацію, задача коміків – максимально швидко придумати в ній мініатюру. Гониш? Вони грають. Собрався чуть-чуть. Брачний період. А у вас є ситуація? Можливо. Хто перший скаже ситуацію? Ну, давайте я. Давай. Хлопці, а що, якщо не було б алкоголю? Це ти прям влучно потрапила. От в цей випуск. Ну, це моя тема просто. Третій раунд. А що, якщо б не було алкоголю? Поїхали. Ідіть. Давайте. А що, якщо б не було алкоголю? Ну, дядь Віть, хочу вас поздравити з днем рождения, підняти за вас цей бутерброд з красною ікрою. Все? Кажуть. Що? Зараз музика должна грати. Я ж музику заказував, точно. Юра, ткач, ідіть на сцену виступати. Боже, як же зараз на сцену виходити? Дайте хоч класу. Так, давай. Нам повірять. А що, якщо б не було алкоголю? Коль, я тебе люблю. Я тебе ні. А що, якщо не було б алкоголю? О, кум, дивись, бочка, труба йде. Так. Але тут зараз як переженем воду в воду. А що, якщо б не було алкоголю? Да, дід би жив би дальше. Є, зафіксували.
Наступна ситуація. Наступний всесвіт. Давай, Сус. Я? Давай. Давай. А що, якщо б люди не вміли користуватися емоціями? А що, якщо б люди не вміли користуватися емоціями? Поїхали! Ну, якщо б емоцій не було. Ну, якщо б не було емоцій. А що, якщо б люди не вміли користуватися емоціями? Сина, да, да, слухай. Алло, мам? Да. У мене відкритий перелом. Клас! Блін, як шкода. Випадок во дворі. А що, якщо б люди не вміли користуватися емоціями? Толя, блін, ти є сином! А що, якщо б люди не вміли користуватися емоціями? Що ти, собака, поняв? Вася, це він? Васечка, це він? Красавчик мого брата обідав. Це я, де? А що, якщо б люди не вміли користуватися емоціями? Дивись, мертва чайка. Де, де, де? Болік, дивись! А що, якщо б люди не вміли користуватися емоціями? Толю, у нас дочка 3600! Вау, клас. Толь! Є! Ну що, третя ситуація. Давайте, якщо б на весілля собак запросили ведучого? Цікаво. Це щось з особистого? А що, якщо б на весілля собак запросили ведучого? Поїхали! Що, якщо б на весілля собак запросили ведучого? Батько скаже, я волнуюсь. Ну що, ти чапі остав мені. Що, синок, сказати? Ще бажаю, щоб, знаєш, лише я не було. Що? Знаєш, щоб, ну, як в кожній будці, щоб... Толя, тут же цуценята, ти що? Ну, така кістка, що була. Да, да. Що, якщо на весілля собак запросили ведучого? Шановні гості, а зараз у нас конкурс. Будемо збирати на сучку і на кабеля. Так. Сват, ну не ганіть, ну сват. А зараз по старовинньому особачому обряду. Так. Жених нюхає попу невесті. І раз, два, три. Вставай на чотири. Давай вставай на чотири. На чотиреньки? Тобі ж далися штани. А зараз наречена буде кидати блох, і яка собака зловить, та наступна. Як тут на... Ти ловити! Ти, типа, головою должен був ловити. Дебіл. Що, якщо б на весілля собак запросили ведучого? Да, дід хотів приїхати, но його клещ хляпнув. Ну, ладно. Давай, давай, давай. Ну що, вітаємо вас з цим святом. І сьогодні спеціально для вас, ваші батьки, подарували вам цього неймовірного артиста. Зустрічайте! Пес Патрон! Йо-йо-йо-йо-йо! Чому? Давай. Давай? Да. Що, якщо б на весілля собак запросили ведучого? Блін, мама наречена, і така сука, їй колись пари фасові. Я тебе другий раз питаю, що я за тобою виходжу? Ти оберег. Я собака-поводир. Ну, жених, де ваша невеста? Це іспанська прозора. Тільки раз носи кольорові. Об'являю, так. Фу, зараз хоч об'явлю. І так, увага, зараз будуть вилітати кольорові шарики. Ми собаки, у нас це чорно-біле нам.
все. Третій раунд закінчено, товариство. На чиєму боці ви зараз? Нагадую, що всі моменти, які ви фіксували в себе в пам'яті, ви ще зараз маєте озвучити. Тобто в фінал проходить тільки один колектив. Боже. Так, пацани, хто не хоче в фінал? Може, на чиєму ви боці? Я на боці собак. Ви хочете? Давайте, що? А ви хочете? Конечно. Ми дуже хочемо. Ви дуже хочете? Ми ніколи не були в фіналі. Я тим більше. Сус, почнемо з тебе. Бо це буде довго. Зараз ми про рибалку почнемо, потім про гараж. Потім, як я лежав в больниці, потім, як я стояв в больниці. Сус! Давайте я розкажу, як мені носа зламали. Ні, значить, дуже важко визначитись. Ну, мамка тобі нос. Мамка мені нос поламала, мені нос в роддомі зламали, думали, що по жопі хлопають, неважно. Не заводь його, не заводь! Коротше, так, пацани, дівчата. Роблю вибір. Ну, я все ж таки зупинюсь на пацанах, на Вовка, Жека, тому що... Ну, не тому що ви були дуже краще. Не скажу, та ну все, ти загнав себе. Просто я вибачаюсь, пацани, я вибачаюсь перед вами, тому що... Що ти вибачаєшся? Тому що, ну... Ти Ісус! Що ти вибачаєшся? Тому що я знаю історію, коли суддям пизди давали. Пацани, пацани. Шумко, Амаріця, є. Дякую, дякую. Можу сказати? Наприклад, зараз в цьому конкурсі, саме в цьому, в третьому, хлопці, я за вас. Ви були круті дуже. Клас. А що ви не радієте? Клас! Дякуємо! Тьотя, дякую! А якщо, підсумовуючи всі три раунди? Слухайте, якщо по-чесному бути, два рази я віддала голос Вові і Жені, і один раз хлопцям. Можеш два Але рази. Але підсумовуючи? Підсумовуючи, вона забирає два голоси у вас. Хлопці, давайте я вам віддаю. Дякуємо. Дякуємо. Прийнято. Інтриги немає, просто розкажи щось. Убійці, поняв. Просто зиме стать кілер і інтриг. Ну, блін! Да. Перший фільм у мене буде йти «Вор Воротніков», я сниму, а потім будуть «Кілери-убійці». Я в роли? У «Кілери інтриг». «Кілери-інтриг»? Да. Я з пацанами буду... Як я мог інтригу задати? Я перший. 1-0, я б що тим, що тим дав. Як ти його вивозиш, я взагалі не знаю. Ми ж тільки зараз тут общаємося, так ми мовчимо. Я з пацанами буду... Давай, в нас вже ж нема гола на чужому полі, понял? Що це значить? Нічого. Нічого потім. Отже, до фіналу проходить дует Шумко і Амаріця. Ура! Дякуємо. Чи вірили ми в свою перемогу? Звісно. Вов, ти. Якщо Женя вірить, хто я такий, щоб не вірити? Нормальний результат, не результат. Я мріяв з ними завжди побувати на одній сцені. Моя мрія здійснилася, але те, що я переможу, я ніколи про це не думав. Все, Ваня, Кухарчук, убирай ствол. Якщо б ми судили, як бампер Ісус виступив, мені інтересно. Насправді дуже круто. Дуже круто, офігенно забатлились і прям кайф. Дякую пацанам. Це були батли. Підписуйтесь на Stadium Family. Мене звати Володимир Мартинець. До наступного тижня. Гарного вечора.